Правоохоронні органи відмовили у порушенні кримінальної справи за жорстоке поводження із тваринами. 25 липня до Бердичівського міськрайвідділу внутрішніх справ звернулася Катерина Міллер. За ніч біля її будинку хтось винищив 12 безпритульних кошенят, яких вона доглядала. Розправитися із тваринами обіцяли підлітки, які біля будок грали у футбол, бажали смерті котам і деякі сусіди. Топтали просто ногами, топтали ногами, ногами, с такой жестокостью, понимаете, потому что можно одного убить. И то, как это можно убить? Ну как? Я не понимаю. Міні-притулок Катерина Міллер організувала 5 років тому. Тепер увесь мікрорайон зносить сюди тварин. Взяти усіх не вистачає сил і коштів. Прогодувати і пролікувати таку зграю в нинішніх умовах нелегко. Відповідь на скаргу від правоохоронців Катерина Міллер чекала 1,5 місяці. Лист відповідь десь загубився. Вдалося взяти лише копію. Котів подушили собаки. Результати розслідування дільничого інспектора. Свідки, які проходили через двір близько півночі, запевнили, що бачили біля будок зграю агресивних тварин, що душили кошенят. Самі мешканці двору з першого поверху, в тому числі Катерина Петрівна, яка того вечора лягла спати пізно, ніяких собак не бачили і не чули шуму. У дворі є власні пси, котів не чіпають. Яким чином вони пропустили чужу зграю на свою територію, невідомо. З першого етажа теж сусідка сказала, що якоби тільки ходив чоловік. Слышно было шаги человека. Они были, да, у них киши были подушенные, они не покушаны. Если собака рвет, там даже не видно укуса. Если собака их рвет, она просто кусает вот это вот. Я видела, как собака взорвала котенка, там не было даже ни укуса, ничего на нем. Просто она берет или перекусывает мочевой пузырь или горло зубами, и все, это моментально котенок это вот умирает. Но это не было, это просто были кыши разбросанные по траве. Есть же соседка, которая собирала это вот все, выбрасывали в мусорный ящик. Это здесь идет какая-то будто отписка. Я знаю, что этим никто не хочет заниматься. Никто. Одночасно правоохоронці роз'яснюють Катерині Міллер, що вона повинна привести в належний вигляд місце утримання тварин, незручно сусідам. Жінка сама б воліла віддати усіх котів, але подбати про них, крім неї самої, у місті майже нікому.